Пане Оксме, давайте проаналізуємо те, що відбувається зараз на Авдіївському напрямку. Ми вже зазначали в нашому ефірі, за даними Генштабу, зараз ворог найактивніший саме на цьому відрізку. І було за добу 27 атак. Розкажіть про оперативну ситуацію. Ну, в першу чергу, треба наголосити в тому, що завдаються величезні удари кабами, тобто величезна їхня кількість. Ми вже констатували, що величезна кількість ударів кабами, вона навіть більша за цей період, тим за півріччя минулого року. Для цього полягає ця тактика? Полягає ця тактика в повному знищенні міста під фундамент. Тобто це означає, що ворог розуміє, що дуже важко обійти сили оборони і дуже важко завдати удари, так би мовити, в лобовій атаці. Це призводить до колосальних втрат москалів, як в живій силі, так і в техніці. Тому, швидше за все, вони зараз після оцеї грудневої, навіть січневої битви місячної, вони трошки змінили тактику і, не зменшуючи тиск по флангах і по центрі, просто збільшили кількість авіаударів для того, щоб стерти місто з лиця землі. Пане Максиме, і, власне, про тактику ворога. Чи змінилася вона, чи дивують чимось окупанти зараз під час своїх штурмів? Тому що бачив кадри, і вчора дивився дуже багато відео від наших військовослужбовців, і до мене прийшло таке розуміння, усвідомлення того, що вести бойові дії наразі надзвичайно важко, в тому плані, що все як в долонях. Тому що видно картинку, видно з дронів, їх велика кількість, і умовно в командному пункті можуть сидіти і направляти ті чи інші підрозділи. Тобто зараз все направду технологічно, і сама специфіка боїв, ну, вона геть інша в цій війні. Ну, я не знаю, в нас завжди все було як на долоні. Ми давно, як і вони, застосовують розвідувальні дрони. Ми в більшості мавіки, а вони достатньо непоганий орлан, який як розвідувальний дрон сам по собі, чи зала, це достатньо технологічне рішення для розвідувального дрона. Це дійсно все видно на долоні, і вони фіксують будь-який Не чуємо вас, пане Максиме. Пропав звук. Схоже, ви зачепили звук, поправляючи телефон. Пане Максиме, давайте колеги нам підкажуть, чи буде зв'язок із паном Максимом, чи вдасться його налагодити. Так, ну чекаємо, будемо поки що чекати на пана Максима, будемо чекати на продовження його коментарів стосовно ситуації на Авдіївському напрямку. Саме це ми обговорюємо, друзі. Так, пане Максиме, як чутно? Так, чудово чутно. Да, продовжуйте, будь ласка, думку. Дивіться, щодо долоні, відповідно, щодо видимості, чудово, зараз технологічна війна була спочатку. Це, що, можливо, для суспільства, для себе відкрило якісь нові відео, там можливість приближення камери, там в значних кратних розмірах. Це все було відразу, відповідно, що вони користувалися цими технологіями, що ми користувалися цими технологіями. Відповідно, це все було з самого початку. Чому зараз про це говорю? Я зараз говорю вже про роботехніку. Я і ті бійці, які зараз на фронті, ми кажемо, що зараз буде мобілізація або людей, або роботехніки. Тому що, розумієте, все-таки, якби там не було, роботехніка трошки буде дешевше. І я дуже трошки здивований вашим питанням, тому що ми вже тут всі говоримо за роботехніку, а суспільство ще тільки десь переживає якісь нюанси щодо там безпілотних літальних апаратів. Відповідно, абсолютно, ми постійно були на долоні, відповідно, була дуже чудова кориговка від москалів, тобто це все буденність війни. А щодо того, що зараз важко вести бойові дії, а їх завжди важко вести, навіть в сонячну і теплу погоду. Так що, тим паче, кажучи, що зараз яка погода холодна, важко вести бойові дії, коли відбувається обледеніння, наприклад, тих самих літальних апаратів. Тобто це все достатньо війна нелегка штука.